Одні медпрацівники вилікуються від коронавірусу, інші – інфікуються. Лише з початку тижня на Кіровоградщині одужали 16 медиків, а захворіли – 14. Загалом у регіоні лабораторно підтверджено 377 випадків коронавірусної інфекції. З них 81 людина вилікувалися, 17 осіб померли. Близько 20 мільйонів гривень податків недоотримав Кропивницький під час карантину. Така ситуація, зокрема, склалася через прийняті Верховною Радою пільги для бізнесу. Як будуть економити депутати, міськради ще не вирішили. Сподіваються, соціальні програми скорочувати не доведеться. Основний бюджетоутворюючий податок міста – доходи з фізичних осіб. Є втрати й по стягненню податку з нерухомості. Недоотримав Кропивницький грошей і по сплаті за землю. Ми можемо вже казати, що точно, що за період карантину місцевий бюджет міста Кропивницького втратив біля 20 мільйонів гривень. Це, мабуть, це торкнеться перш за все галузі житлово-комунального господарства. Я думаю, буде реалізовано менше об'єктів, да, там ремонти. Це, мабуть, торкнеться, я думаю, управління капітального будівництва. Ну і в тому числі, мабуть, ті по розпорядникам коштів, які заплановані певні програми, які не є, як кажуть, критичними, от там ми будемо шукати і економити. Продовольчі ринки відновлюють роботу, але з певними умовами. Відповідний документ Кабмін підписав сьогодні. Згідно з рішенням урядовців, на ринку на 10 квадратних метрах площі може перебувати не більше одного покупця. Працівники, продавці та відвідувачі повинні бути в масках і обов'язково проходити температурний скринінг. На кожному вході у ринок мають бути антисептики. Дезінфекцію робочих місць працівники мають проводити щотри години та в кінці кожного дня. А відстань між робочими місцями не повинна бути меншою 3 метрів. Якщо ринок порушить норми, його зачинять, а відновити роботу зможе не раніше, ніж через 7 днів після того, як усуне порушення. Служба безпеки України заблокувала продаж 3 тисяч масок, які хотів реалізувати за кордон житель Кропивницького. Інформацію СБУ оприлюднила на офіційному сайті. Під час огляду на митному посту спеціалізованої київської митниці чергової бандеролі правоохоронці виявили 3 тисячі медичних масок, які ділок планував продати зарубіжним клієнтам за 3 тисячі американських доларів. Так званим ділком виявився батько 3 дітей Артем Бородін. На час карантину чоловік втратив заробіток, тож самодушки з дружиною шили маски на продаж, аби прогодуватися. У мене 3 діток маленьких. 8 років синочку, 3 роки синочку і 4 роки доньці. І вагітна дружина, чекаємо поповнення на вересень, дай Бог, дочка чи синок, ще не знаємо. Треба годувати сім'ю, ми живемо на зйомній квартирі. Я єдиний, так сказати, кормілець в сім'ї. Треба було щось робити. Про гучне затримання чоловік дізнався з новин. Для мене це було шок і новина. Дружина моя вагітна дуже рознервувалась по цьому поводу. У СБУ наголошують, із 15 квітня урядовці заборонили експортувати медичні маски. На одному із митних постів вилучили ці бандеролі з масками та відправили їх на експертизу. Так як маски були виготовлені з медичного матеріалу. Крім того, підозру викликав ще факт, що відправник вносив до поштової декларації недостовірні дані про відправника, його адреси та зазначення місту відправлення як сувенір. Втім, бандероль Артем Бородін відправив ще 6 квітня. Та й маски, акцентує чоловік, не медичні. Вони з 3 шарів тоненьких, зшиті на машинці, обичній швейній машинці вдома, білими нитками. Зшиті білими нитками вдома, резиночки ці також купувались на Олексі. Вони не стерильні. Аби оплатити відправку за кордон, чоловік скористався кредитними коштами. Тепер підраховує збитки. Я заплатив 51 тисячу гривень за відправки. Якщо їх конфіскують, Укрпошта мені ці кошти не поверне. Зараз вони можуть їх повернути і якби за непредоставлену услугу, да, повернути мені кошти. І тепер я не знаю, що мені робити, як мені бути. Від СБУ ніяких коментарів зі мною більше ніхто не зв'язувався. Нині Артем Бородін чекає на результати експертизи. Дослідження речдоків покажуть, чи медичні маски були в бандеролі. Марія Староста, телевізійні новини, СБН.
Без можливості прогодувати себе опинилися мешканці центру для бездомних у Кропивницькому. На тимчасові роботи через карантин тепер їх майже не наймають. 28 людей нині можуть розраховувати лише на підтримку небайдужих. Анатолій до карантину працював на тимчасових роботах. Вистачало не лише на харчі, а й на оренду квартири. Останні пару місяців зовсім без роботи. В зв'язку з зараз сложився обстоятельствами, коронавірусами, взагалі проблематично з роботою. В основном по стройке передвигался, неофициально. Ну, вот остался без работы, без жилья. До коронавируса хорошо было, а сейчас все остановилось, все умерло, и поэтому вот так. Євгенія працювала в аптеці, через хворобу змушена була звільнитися. Зараз роботу знайти не може. Роботодавці радять прийти після карантину. Я работала в аптеке, потом уволилась, так как по состоянию здоровья мне тяжело было с ногой, очень сильно у меня был перелом шейки бедра. И, ну, сейчас мне иногда это дает о себе знать, но сейчас я чуть восстанавливаюсь и собираюсь опять идти на работу. Людмилі 63 роки. Каже, у Кропивницький із Молдови її привезли роми. Змушували доглядати дітей і жебракувати. Мені привезли сюди, в перший раз, нянчить дітей. І обманули мені, я утекла. І на вулиці спала. Ні поха ніхто не бере. Дівчата мені укажуть, дають мені поїсти. Шуміти від мене ніколи не скривають. Завдяки благодійникам у центрі зібрали мінімальний запас продуктів. Мають крупи, макарони, консерви, чай і варення. За економного використання харчів вистачить ще на 2 тижні. У нас є продукти тривалого зберігання, які ми видаємо на сьогоднішній день мешканцям, ті, які потребують для того, щоб не голодували. Але все рівно звертаюся ще вкотре, що це також люди, необхідно їм допомогти. На початку карантину мешканці центру більш-менш обходилися власними запасами. Тепер стало вкрай важко. Безхатченки, які мають постійну роботу, нині відмовляються від продуктів на користь тих, хто у більшій скруті, розповідає директор соццентру Олександр Желізняк. Більшість з них – це особи, які не мають або пенсійного забезпечення, або будь-яких соціальних виплат. І кожного дня ходять або на однодневні роботи, або на весняно-огородні роботи. Всі ці об'єкти, на яких вони працювали, вони зачинені на період карантину. Тому у нас виникла така ситуація із продуктами харчування. Із міського бюджету фінансують зарплатню 12 працівників центру і комунальні послуги, коментують у міськраді. А для того, щоб люди швидше соціалізувалися, гроші на харчування вони мають заробити самі. Даний заклад, він вже є частиною нашого міста, частиною нашої держави. Да? Відповідно, все те, що зараз відбувається в країні, воно відбувається і на цьому закладі. Люди були відправлені, звільнені, не за власний рахунок відправлені, і вони опинились позбавлені будь-яких засобів до існування. Паніки немає, стверджує Олег Краснокутський. Але потреба закладу в продуктах велика. Близько 30 безхатченків там проживають постійно. Закликають громад долучитися до допомоги нужденним. Марія Староста, Лілія Кочерга, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Екс-заступник голови облдержадміністрації Олексій Любченко очолив Державну податкову службу. Він працював у команді очільника Кіровоградщини Вадима Черниша в 2006-2007 роках і відповідав за фінансово-економічний напрямок. 5 років тому Любченко претендував на посаду голови Державної фіскальної служби. Рішення про його призначення сьогодні прийняв Кабмін. Є зауваження або пропозиції від членів Кабінету міністрів по кадровому блоку? Немає. Розпорядження про призначення Олександра Дубченка головою Вільшанської райдержадміністрації підписав президент України Володимир Зеленський. Дубченко задекларував 95 із лишком гектар, які орендує. Будинок, який належить дружині, та 2 легкові автомобілі – позашляховий «Лексус» і седан «Тойота». Новопризначений голова РДА одружений, виховує 2 синів. Дубченко також є головою громадського об'єднання «Добробут Вільшанщини». Замурували заживо 9 цуценят і їхню маму у підвалі 9-поверхівки в Кропивницькому. Про знущання над тваринами жителі обласного центру розповіли у соцмережі. Саме у цьому підвалі багатоповерхівки невідомі живцем замурували цуценят. На собачий плач прийшли небайдужі містяни і розібрали цеглу. Як страждає мама цуценят, кілька днів чув увесь будинок. Через отвір собака стрибає у підвал до малих, а вибратися з нього самотужки не в змозі. Thank you.
собака заходить сюди, а вилазить сюди вона не може. І вона скавчить троє суток. Це п'ятниця, ніч, субота, неділя, нікого немає. Жильці не можуть спати. Я вже просила дворника сьогодні, вчора, підіть по підвалу, знайдіть цуценят, заробіть оттуда дірку, забийте, тоді тільки тут залаштовуйте. Він відповів, у мене є начальство і ви мені пофіг. Мешканці квартир бачили, як невідомі їм чоловіки закладали цеглу. На докори про те, що там залишилися цуценята, не зважали. ЖЕК замуровував, я кажу, підіть, будь ласка, спочатку подивіться там, чи є там, бо вона плаче, вона мама. Я винесла фонарик, мальчик пішов, дворник подивився, каже, тьоть Валя, там 9 щенків. Ну як їх замурувати живих? Я не знаю, у мене мурашки по тілу. Уже у номер 3 кажуть, про проблему почули від журналістів CBN. Начальник мало не божиться, доручень замурувати отвір у підвал підлеглим не давав. Чим ми їх могли, во-первых, замурувати, во-вторых, зачем? Перший раз слышу от вас, если честно, про этот вопрос. Хто угодно, самі же жильці, я вам хочу сказати. Ми обслуживаємо эти дома. І обслуживаємо эти дома тільки в тому об'ємі, який мені оплачують. Наразі доступ до цуценят мешканці дев'ятиповерхівки їхній мамі відкрили. Проте залишатися там і надалі тваринам небезпечно. Зоозахисники закликають кропивничан, щойно малеча підросте, придивитися до неї і подарувати родини. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Понад 1 мільйон переглядів контенту власного виробництва вже має на своєму YouTube-каналі «Вітер». Розпочавши роботу торік у лютому, на сьогодні команда телеканалу створила 8 програм. Найпершими в ефір вийшли новини та розважальне музей-шоу «Red Hot Chili People». Далі контент поповнився авторською спортивною програмою Юрія Ілючика, інтерв'ю-проектом «За ексклюзив», жіночим ток-шоу «3G плюс М» та аналітичною програмою «Експертер». До своєї річниці «Вітер» створив суспільно-політичне ток-шоу «Просто непросто». Випуски новин, окремі сюжети, архіви програм можна переглянути на сторінці телеканалу у YouTube за посиланням. За даними синоптиків, у четвер, 30 квітня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 19 до 24 градусів із позначкою плюс, вночі від 5 до 10 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 21 до 23 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.